небезпека лавин у Карпатах. Села без електрики, замети на дорогах. Україну накрив новий циклон. Особлива увага до пляжів на узбережжі. В Індонезії тривають пошуки потерпілих від цунамі. Мері Крісмас по-українськи. Як святкували Різдво на Софіївській площі. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни знову зросла кількість ворожих обстрілів. Минулої доби найманці здійснили 20 вогневих нальотів. Били на всіх напрямках. Трьох українських бійців поранено. Бойовики активно застосовували міномети, зокрема і важкі 120-го калібру. Найбільше мінометних ударів зафіксовано поблизу Кримського на Луганщині. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, армійці мусили відкривати вогонь у відповідь. За інформацією розвідки, одного бойовика знищено, шістьох поранено. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував у районі Горлівки. Його репортаж далі. Неспокійна передова неподалік окупованої Горлівки, селище Зайцеве, зруйновані людські оселі, навкруги жодного місця, куди б не долетів смертоносний метал. Все було, крім танків. А так було все. Ну, чим маємо, тим і відповіли. Це бійці розповідають, як днями російські найманці влаштували тут бойовище. Гатили щільно з піхотної зброї та мінометів. Почали дуже сильно на нас натискати, ну, стоять в стороні не будемо. Звичайно ж, бережемо себе, бережемо свою землю. Знахабнілому ворогові наші солдати дали рішучу відсіч. Поки по даним розвідки, то там двоє чи троє було поранених, там чи 200. Мету ворожої атаки наші військові розгадати не можуть. Називають її безглуздою, адже окрім втрат супротивник нічого не домігся. Зараз такий, скажімо так, ну, період зими, коли все видно і їм не вигідно, скажімо так, тому що їх можуть запросто засікти. Поки що у Зайцевому триває відносне затища. Зачастили ворожі безпілотники. Розвідка, хлопці. Він літає, роздивляються наші позиції, роздивляються все. А ще армійці фіксують, на тому боці біля укріплень з'явилася важка техніка. Гул дуже чутно, це зранку і по вечорах. А визначити, що воно таке? Ну, не кольосна, це точно гусінічна техніка. Бехи, саушки, тобто, так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Представники Росії у Мінську уникають приговорів про Азовське море та Керченську протоку. Про це заявила представниця України у контактній групі Ірини Гращенко виданню «Крим Реалі». За її словами, Кремль також ігнорує українську пропозицію встановити пункт спеціальної моніторингової місії ОБСЄ у Керчі. Адже російська сторона в усіх групах має чітку установку на заморожування цього питання, додала Гращенко. Україну накрив південний циклон. У більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні пориви вітру, на дорогах ожеледиться. Напередодні негода вирувала на Закарпатті. ДСНС попереджає про небезпеку сходження снігових лавин у Карпатах та зсуву снігу на дороги. А столична влада звернулася до водіїв із проханням не користуватися авто без нагальної потреби та не паркуватися у непризначених для цього місцях. Автомобілі, що заважатимуть проходженню снігоприбиральної техніки, евакуюватимуть. Негода вже встигла наробити клопоту енергетикам. У 8 областях 128 населених пунктів знеструмлені. Найбільше у Дніпропетровській та Кіровоградській, майже по 50 у кожній. Перебої з електропостачанням і в Черкаській області. На автомагістралях регіону утворилися 20-сантиметрові перемети. Надзвичайники повідомили, що у снігові пастки потрапили в півтора десятка автівок. Через негоду деякі перевізники скасували міжміські рейси. Найкраща ситуація в обласному центрі. За ніч там випала рекордна кількість снігу. Сипатиме, за прогнозами синоптиків, до вечора. Відночі на прибирання шляхів комунальники вивели всю наявну техніку. Засніжило вночі і Харківщину. Без електропостачання в Барвінському та Куп'янському районах лишилися лікарні, школи та житлові будинки. Котельні переводять на резервне живлення. Кочугури на дорогах місцями сягають метрової висоти. У самому Харкові на деяких маршрутах зупинилися тролейбуси і трамваї. Маршрутки також їздять з перебоями. Затримуються рейси в аеропорту.
У Львові на тротуарі машина медиків наїхала на матір із дитиною. На відео з камер спостереження видно, як вона врізалася в людей. Жінка з дитиною дивляться у протилежний бік, тому авто не помічають. Швидка збиває пішоходів і, не зупиняючись, проїжджає ще кілька метрів. Дивом минулося без жертв. До лікарні жінка з дитиною дісталися на таксі. Машина швидкої допомоги тим часом поїхала на виклик, куди й прямувала. Потерпілі внаслідок вибуху, що прогримів минулої суботи на різдвяному ярмарку у Львові, досі у тяжкому стані. Один чоловік не може самостійно дихати. Докладніше про останні новини з Львова розповість Христина Гашенко. 8-ма міська клінічна лікарня. Саме сюди госпіталізували 4 людей, постраждалих внаслідок вибуху. Один чоловік досі в реанімації. Лікарі говорять про важку, але позитивну динаміку одужання пацієнтів. Вони важкі, важкі по глибині опіків, по глибині ураження, кисті глибокі опіки, обличчя глибокі опіки, дихальні шляхи, це все обтяжує лікування. Потерпілі, котрі можуть говорити, спілкуватися з журналістами, відмовляються. Тим часом більшість кіосків різдвяного ярмарку переважно із сувенірами відчинені. Газових балонів спеціальна комісія у них не знайшла. Зачинені хатини, де продавали їжу, їх іще перевіряють. Є наявність і вогнегасників, і там ряду інших протоколів, які мають бути витримані, але по них рішення буде окремо прийматися, оскільки зараз з кожним ФОПом, який уклав угоду з ярмарками, зараз проводяться ще розмови. Працівники різдвяного ярмарку зізнаються, трагедія багатьох налякала. Після того випадку дуже стало страшно, але працюємо. Мусимо працювати, бо кожен може, мусимо виживати, як можемо. Однак туристи ярмарком прогулюються впевнено. Максим до Львова приїхав із Харкова. Каже, у той день теж планував відвідати ярмарок. Дівчата затримались вдома і ми пропустили цей жахливий випадок. І це в нас врятувало. Тому зараз ми спокійно гуляємо. З орендарем різдвяної хатини, де стався вибух, договір розірвали. Запевняють у компанії, що надається ядки для торгівлі. Чи штрафуватимуть, наразі вирішують. Переконують, їхні правила забороняють встановлювати газові балони у МАФах. Всі учасники, які співпрацюють з нами вже протягом цього періоду, знають, що ми жодним чином не дозволяємо використання газових балонів у своїй роботі. Чому у дерев'яній хатині стався вибух, представник орендаря не пояснює. Ні слова і про газові балони, які знайшли поруч після вибуху. Не можемо нічого сказати, тому що йде зараз розслідування нові, і тому нові в нас, ми ще самі нічого не знаємо, нові нічого, ніхто нічого не знає. Не називає причину вибуху і поліція. Триває слідство. Винуватцеві тим часом загрожує 8 років позбавлення волі. Правоохоронці перекваліфікували статтю кримінального провадження. Тепер йдеться про порушення правил безпеки під час роботи з підвищеною небезпекою. Христина Лашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Ціна життя – 135 тисяч євро. П'ятимісячна Злата потребує допомоги. У дівчинки цироз печінки. Їй терміново потрібна пересадка. Операцію погодилися зробити у Бельгії. Втім, грошей на дороге лікування у родини немає. А так. Моя крошечка маленька. Так, кумочок. Кумочок. Мамин. П'ятимісячна Злата любить бавитися, має добрий апетит та міцний сон. Усе, як у здорових немовлят. От тільки колір обличчя жовтуватий. Про недугу малечі батьки дізналися не відразу. Із пологового будинку Оксану зі Златою виписали здоровими. Сказали, що дитина жовтенька. Ну, трошки жовта, жовтяниця. Звичайно, більшість дітей всі через це проходять. Виписали додому, сказали виходити на свіже повітря. Виходили, ходили, але... Чим далі ми ходили, тим більше вона жовтіла. За 2 місяці лікарі поставили Златі страшний діагноз – артезія жовчововідних шляхів, а згодом – цироз печінки. Про хворобу донечки Оксана говорить крізь сльози. Ну, слава Богу, нас лікують і печінка стоїть не в одному місці. Тобто немає не погіршень, не покращень. Але ніхто не знає, який момент може случитися погане. Рятувати дитину беруться в одній із клінік Бельгії. Там мають провести одну із найскладніших операцій у світі – пересадку печінки. Оперувати Злату треба якнайшвидше, кажуть лікарі. Дитина має вроджену аномалію судинну, окрім атрезії жовчовідних шляхів. І в такій комбінації проблем вона потребує трансплантації. З кожним місяцем життя такої дитини реально виснажується власний орган. І виснажуються наші можливості в підтриманні організму. І тому, якщо за пару місяців дитина не потрапить на трансплантацію, вона просто загине.
На операцію потрібно 135 тисяч євро. Таких грошей в Оксани немає. Я ж хочу звернутися до людей, просити про допомогу, щоб встигнути спасти життя дитини. Хто скільки може, хто як може, хто чим може. Прошу всіх, простих людей, непростих, байдужих, небайдужих, всіх прошу вже про допомогу. Операцію для Злати у закордонній клініці запланували на березень 2019-го. До того часу дівчинка залишається під пильним наглядом та лікуванням у львівських медиків. Катерина Сривкова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Допомогти маленькій Златі може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. На Рівненщині поранених бійців лікують за допомогою арт-терапії. Докладніше, про реабілітацію мольбертом і фарбами розкажуть наші кореспонденти. Малюю єнотика. Справді, я за цими тваринами дуже давно спостерігаю. Галина старанно виводить свою першу картину. Воно заспокоює. Тобто, ну, ти думаєш про картину, а не якісь пробуденні справи, які пересікаються з спогадами звідти насправді. Тим більше в ці дні, 2 роки назад, я втратила багатьох побратимів. У тендітної білявки за плечима 2 роки в армії. Була спочатку волонтером, потім в правому секторі, 54-й бригаді і в 46-му батальйоні Донбас України. Зараз є невеличкі проблеми з здоров'ям. Павло навпаки готується воювати, поки він на ротації замінив зброю на пензлі. Зображую нашу вселену. У моєму розумінні це... що нам треба берегти землю, не знищувати друг друга. Вони досі ніколи не малювали, проте повернувшись з війни, ветерани АТО, немов справжні митці, виливають на картини свій внутрішній світ. Чудово, не перестарайся. Якось так. Тут вже гарно і пішов, все гарно і гарніше, все гарніше. Я просто туди дивлюся, там такі є... плями цікаві, то я їх трошки підводив. На заняттях з арт-терапії жодних правил. Художниця пропонує бійцям не замислюватися над сюжетом, а просто брати фарбу і фантазувати. Займаємось з хлопцями, які ніколи не малювали і думали, що не вміють малювати. Ми переконуємо їх в зворотньому. Проєкт започаткували волонтери. Відтоді минув майже рік. За цей час бійці створили сотні картин. Це, кажуть медики, один із найдієвіших методів психологічної реабілітації після тяжких нейротравм та інсультів. Чоловіки сильні, вони не жаліються. І коли такий чоловік малює на малюнку, він виходить на свою емоційну, душевну сторону. Тобто ця сторона, вона дає йому ефект ресурсу. Деякі з робіт продають на аукціонах. У нас є така сторінка «Сила добра», де ми виставляємо такі лоти. І хто купує, там кошти передають хлопцям. Стіни госпіталю також прикрашають роботи бійців. Нині тут лікуються до сотні пацієнтів. Богдан Журавель, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. До 373 зросла кількість жертв цунамі в Індонезії. І ще 128 людей вважають зниклими безвісті. Травмовані понад 1400. У департаменті консульської служби МЗС заявили, що попередньо українців серед постраждалих від цунамі в Індонезії немає. Нагадаю, стихія обрушилася на узбережжя Індонезії в ніч проти неділі 23 грудня. До пошуків потерпілих залучили сотні військовослужбовців. Разом із добровольцями вони обстежують пляжі провінції, по яких ударила негода. У тимчасових прихистках перебувають близько 700 людей. Я тут, тому що боюся стихії. Насправді, мій будинок далеко від моря. Але все одно є страх, що вода підніметься та накриє його. Краще перебути тут. Добре, що тут є харчі та вода. Нам усього вистачає. Тут краще, ніж удома. Там мені страшно. Більше 40 людей стали жертвами теракту у Кабулі. Ще 10 зазнали поранень. Там терорист-смертник підірвав автівку, начинену вибухівкою біля Міністерства громадських робіт Афганістану. Після вибуху бойовики, які зайняли позицію поблизу будівлі, влаштували стрілянину із солдатами. Вона не вщухала 8 годин. 3 терористів вдалося ліквідувати, 4-й загинув, підірвавшись в автомобілі. Відповідальність за напад на себе поки що ніхто не взяв.
Ірак може ввести свої війська у Сирію. Про це заявив прем'єр-міністр країни після засідання Ради нацбезпеки. Уряд розглядає усі можливі варіанти, аби захистити Ірак від загроз сусідніх держав. Ця заява пролунала після рішення Дональда Трампа вивести війська США з Сирії. Мовляв, іділ переможено, тож немає причин для американської армії лишатися там і надалі. На знак незгоди з ним подав у відставку глава Пентагону Джеймс Меттіс. Пізніше стало відомо, що Трамп планував виведення військ із Сирії з моменту вступу на посаду глави держави у 2017 році. Дональд Трамп схвалив будівництво ще однієї ділянки стіни з Мексикою завдовжки 185 кілометрів. Про це американський президент повідомив у Твіттері. Нагадаю, саме через стіну на мексиканському кордоні Конгрес США не зміг ухвалити бюджет на наступний рік. Демократи у Сенаті заявили, що мають достатньо голосів, аби заблокувати її будівництво, на яке Трамп вимагає 25 мільярдів доларів. Через неухвалення кошторису тимчасово без фінансування залишилося низка урядових структур, зокрема Держдеп та Мінфін. В Італії триває виверження вулкана Етна, найактивнішого в Європі. Через викиди попелу на Сицилії частково закрили повітряний простір. Сейсмологи зафіксували близько 150 підземних поштовхів, пов'язаних з активністю вулкана. Найпотужніший – магнітудою 4,0. Про евакуацію жителів наразі не йдеться. Місцева влада запевняє, що пильно стежить за ситуацією. Останнє велике виверження Етни сталося 10 років тому. У Барселоні посилили заходи безпеки через загрозу терактів на Різдво та Новий рік. Інформацію про ймовірні напади іспанські правоохоронці отримали від Держдепу США. Підозрюють, що екстремісти можуть скоїти наїзд на пішоходів у туристичних районах Барселони. Поліція Іспанії, зокрема, розшукує потенційного нападника, 30-річного виходця із Марокко, який має права водія автобуса. Незвичайну різдвяну виставку влаштували у мексиканському місті Оахака. Щороку перед зимовими святами різьб'ярі зводять сюди вироби із редиски. Звідки бере початок така традиція, розповість Віталія Кушмирук. Замки, тварини та навіть фігури святих – усе з редиски. У мексиканському містечку Оахака продовжують стару різдвяну традицію. Щороку тут влаштовують виставку виробів із найбільш поширеного у цій місцині овоча. Місцеві називають свято просто «Ніч редиски». Ніч редиски влаштовують вже 121 рік. У цей час майстри демонструють свої роботи. Спершу овочі просто збували на різдвяних ярмарках, а потім один із місцевих чиновників закликав прикрашати і самі редиски. Цьогоріч вирізблені червоні овочі на виставку привезли більше сотні майстрів та садівників. Місцевий різьбяр Луї вирізав вченого Стівена Гокінга у візку. Каже, жодних сюжетних обмежень не було. Головне – використовувати органічні матеріали. Існує правило, під час виготовлення фігурок не можна використовувати синтетичні матеріали або будь-які продукти машинного виробництва. Єдине, що дозволяється, це овочі та дерев'яні зубочистки. Багато майстрів вирізали фігурки просто на фестивалі, щоб ті простояли довше. Редиска на свіжому повітрі швидко в'яне, тому біля прилавків шикувалися величезні черги. Відвідувачі хотіли побачити інсталяції, доки вони свіжі. Я вперше бачу, як редиску перетворюють на художній виріб. Це справжня дивовижа. Мистецтвом стає те, що ніколи ним не було. Я подібного ще не бачила. Свято започаткувало у місті ще у 19 столітті. Та саме незвичне ремесло походить іще з часів колонізаторів, які привезли до Мексики редиску. Рослина прижилася, але у сухому ґрунті коренеплід виростав великий та непропорційний. Однак саме завдяки формі та розміру редиска виявилася зручним матеріалом для різьбярів. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Кава з чесником на розпеченому піску. Таку у Вінниці готує вчитель фізики. Для цього він використовує понад 30 різноманітних спецій. Рецепт дізнавалася Іванна Іліна. Ставиться джезва на розпечений пісок. Води треба наливати лише ту кількість, яка необхідна для приготування. Не більше, не менше. Позріз джезви. Такий спосіб приготування кави називається «східний», розповідає Олександр Мельничук. Вінницький вчитель фізики готує каву понад 30 років. Щоправда, її унікальність, каже кавовар, зовсім у іншому. З'явилися такі відхилення, як приготування кави з спеціями. Ну, дехто вважає так, що це відхилення.
Спочатку це була традиційна кориця, потім з'явилися інші інгредієнти – м'ята, кардамон. А взагалі декілька років назад з'явилася вже така зовсім незвична, такі як чесник, ваніль. Бадьян, коріандр, апельсин та цибуля. У арсеналі Олександра понад 30 спецій. Каже, аби напій був смачним, потрібен дрібно змелений пісок, відкритий вогонь, цікавий співрозмовник та любов до напою. Повинно бути суміш робусти і арабіки. Бажано співвідношення 50 на 50, ну 60 на 40 теж достатньо. Кава повинна, турки кажуть, що кава повинна бути чорна як пекло, міцна як смерть і солодка як поцілунок. Спеції не повинні забивати, вони повинні лише підкреслювати каву. Кава може бути будь-якою. Все діло, напевно, що в руках і в натхненні. Яку спецію додати до кави, бариста визначає за характером того, хто її замовив. Одним додає цибулю, іншим – м'яту. Чи відрізняється від кави з автомату? Відрізняється. Чим? Смаком. Тут є нотки апельсинчика. Дуже приємний присмак залишається. Нині посмакувати таким нестандартним напоєм вінничани можуть на новорічному ярмарку у центрі міста. Іван Нейліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні, 25 грудня, християни західного обряду відзначають одне з найбільших свят року – Різдво. За традицією, напередодні збиралися на святвечір. У столиці долучитися до святкування можна було на Софіївській площі. Заряджалася різдвяною атмосферою і наша Юлія Касян. Зустрічати святвечір та Різдво за григоріанським календарем на Софійську площу зійшлися тисячі людей. Кажуть, цьогоріч завдяки погоді атмосфера особливо святкова. Атмосфера дуже празднична. Ми прийшли подивитися і сину показати велику ёлку, подивитися концерт. Святкування зібрало вірян різних християнських конфесій. Вони відзначають, тепер, коли свято визнане офіційно, є можливість до церкви піти і з ріднею зустрітися. Мы пришли отпраздновать Рождество нашего Господа Иисуса Христа. Это долгожданный праздник, который у нас наконец-то 25 числа наша страна отмечает этот праздник. Мы долго этого ждали, и мы очень рады, что мы смогли прийти сюда и здесь со всем нашим, так сказать, українським народом відпраснувати цей праздник. Ми можемо об'єднатися і всі разом святкувати і 25-го, і 7-го, як забажається, або тільки гарний був настрій. Радіють і православні, адже з'являється додатковий час, аби погуляти та зарядитися новорічно-різдвяним настроєм. Ну, я лично отмечаю 7 числа, но несмотря на то, что я православный, все же я рад дополнительному выходному, потому что можно провести вечер с близкими, с родными, поэтому это хорошо. Різдво таке свято, його не за календарем відмічаєш, Різдво в душі, бо це родинне свято, Різдво – Рождєство, рождєніє родини. На сцені біля головної ялинки священники різних церков молилися за Україну. Виступали музичні колективи та відомі виконавці. Показали публіці і різдвяний мюзикл про народження Христа. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Різдво на воді. На березі міста Олександрія в американському штаті Вірджинія відбулося святкове водне шоу. Його учасники, а окрім Санта-Клауса, там були також олені і ельфи, показали свої викрутаси на водних лижах перед глядачами, що зібралися на березі. А тим часом Грінч, викрадач Різдва, намагався завадити святу, проте очікувано йому це не вдалося. Це одна з найтриваліших різдвяних вистав у світі. Її показують вже 33 роки поспіль. Це не найморозніша погода, за якою доводилося виступати. Насправді, цьогоріч іще дуже тепло, порівняно з попередніми роками. Для нас це вже традиція. Дощ чи сонце, останні кілька років ми неодмінно приходимо подивитися шоу. Так ми відчуваємо Різдво. До того ж, де ще ви побачите Санту на водних лижах? Святкового настрою бажаю вам сьогодні. Олексій Фадієв, 18:40, підіб'є перші підсумки дня. А я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.